Краєзнавець Сергій Єсюнін розповідає, що будинок на Шевченка 33 проєктований в середині 20-го століття хмельницьким архітектором Гнатом Чекердою. Побудований в 1952-54 роках, і дійсно там є перша складова архітектура, тому що стиль ампір з поєднанням класики з колонами, він досить яскраво представлений саме в цьому будинку. Але саме Гнат Чекерда заклав наше місто і розбудував після Другої світової війни. Тобто все, що ми зараз бачимо, таке яскраве, цікаве в нашому місті, починаючи від пожежної каланчі, зараз кінотеатр «Планета», і закінчуючи іншими там будинками, це якраз його архітектурна робота. За словами Сергія Єсюніна, будинок збудований для управління шосейних доріг. Коли було це управління ліквідовано, то він перейшов до інших комерційних там інших структур. Цікаве ще поєднання, цей будинок був адміністративно-житловий, і на другому поверсі там давали квартири саме працівникам цього управління. Роботи у будинку за адресою Шевченко, 33 не були погоджені з органом охорони культурної спадщини Хмельницької облдержадміністрації, каже Сергій Шпаковський. Без виготовленого проекту на ремонт, реставрацію цих будівель. Наскільки там побачили колеги, було демонтаж вікон проведено, як дисонуючий, і зміна перекриття. Вона є в нас в переліку щойно виявлених об'єктів за видом архітектура та містобудування ще від 2010 року, має пам'яткоохоронний статус. І тут я наголошую всім забудовникам та профільному управлінню архітектури та містобудування Хмельницької міської ради, що будь-які такі роботи на об'єктах та пам'ятках архітектури та містобудування потрібно проводити після розроблення проектної документації та погодження відповідних проєктів з консультативною радою. Фасад двоповерхового будинку на вулиці Шевченка змінювати не будуть, стверджує директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександр Чернієвич. По об'єкту Шевченка 33 я знаю, що там відбувається капітальний ремонт по даній будівлі. Добудову, прибудову вони не виконують відповідно. З проектом вони не зверталися в департамент архітектури, містобудування, земельних ресурсів. І по тих роботах, які виконуються, відповідно, ми не можемо трактувати про те, що їм були потрібні вихідні дані в якості містобудівних умов та обмежень для проєктування об'єкта будівництва. Я так розумію, що вони більше виконують поточний капітальний ремонт. Представник власника, який представився Сергієм, у телефонній розмові розповів, що у будинку буде збережена автентичність. Все буде зберігатися. Там досить такі великі потолки, досить великі кімнати. Просто вставляємо його металоконструкцію для того, щоб будинок далі не роз'їжджався, так як він є в аварійному стані. За словами представника власника, будинок використовуватимуть під комерцію. Михайло Жила, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.